В РФ продовжує палати бавовна. У Краснодарському краї дрони атакували два нафтопереробних заводи та військовий аеродром. Чи стоїть за цим Служба безпеки України? Які наслідки для окупантів завдають ці події? Та де лунала традиційна колоскова для ворога у Білгородській області? Про це далі у випуску. Ви на каналі «Сейчас», підпишіться і мерщіть до головного. У Краснодарському краї РФ вночі 27 квітня пролунали вибухи. Жителі російського міста Слов'янськ на Кубані поділилися відео прильоту та повідомили, що в місті знаходиться НПЗ «Слов'янськ-ЕКО», до якого, можливо, завітала українська бавовна. Місцевий губернатор Він'ямін Кондратєв заявив про нібито збиття 10 безпілотників у Слов'янському, Сіверському та Кушівському районах. За його словами, дрони намагалися атакувати саме НПЗ та об'єкти інфраструктури. Постраждалих і серйозних пошкоджень нібито немає, а оперативні служби ліквідують загорання внаслідок падіння БПЛА. Згодом адміністрація Слов'янського району Краснодарського краю підтвердила атаку на місцевий НПЗ. За їх даними, пошкоджено ректифікаційну колону, а пожежу вже ліквідували. Проте у російських телеграм-каналах пишуть, що внаслідок хлопків НПЗ у Краснодарському краї частково призупинив роботу. Також пізніше з'явилася інформація про те, що атакований ще один НПЗ – Ільський. На заводі зайнялася пожежа. В Міненерго України відреагували про дані щодо нічної бавовни в російському Краснодарському краї. Відомство підтвердило, що там були атаковані два НПЗ. Попередньо удари були завдано по НПЗ «Слов'янськ-ЕКО», бітумному заводу, Ільському НПЗ і низці інших об'єктів. Після атаки на деяких об'єктах виникла пожежа. Міненерго додає, що з відкритих джерел стало відомо, що військовий аеродром у станиці Кущевська Краснодарського краю також загорівся після атаки безпілотниками. Пізніше в мережі з'явилося відео з наслідками атаки по аеродрому. Давайте подивимось. Водночас джерела телеграм-каналу «Астра» в екстрених службах регіону підтвердили, що внаслідок атаки на військовий аеродром в Кущівській станиці пошкоджені літаки. Їх кількість та ступінь ушкоджень встановлюється. А в Міністерстві брехні РФ заявили, що протягом минулої ночі російська ППО нібито збила 60 дронів на території регіону, згаданого вище. Ще два безпілотники нібито були знищені над Кримським півостровом. Тим часом джерела українського видання РБК «Україна» підтвердили, що бавовна в Краснодарському краї – це наслідки успішної роботи українських захисників. Так, за їх даними, в ніч на 27 квітня бавовна завітала на військовий аеродром Кущевськ та на Ільський та Слов'янський НПЗ. Об'єкти були атаковані дронами СБУ. Повідомляється, що атаку на аеродром організувала СБУ спільно з силами оборони. Там розміщувалися десятки військових літаків, РЛС та засоби РЕБ ворога. Окрім того, дрони СБУ ударили по ректифікаційним та атмосферним колонам Ільського та Слов'янського НПЗ на Кубані. Це ключові технологічні об'єкти заводів. За даними джерел, після влучань на аеродромі та НПЗ почалися пожежі та евакуація персоналу. Традиційно завітала бавовна і на Білгородську область. Губернатор В'ячеслав Гладков повідомив про атаку п'яти дронів на село Вознесенівка Шебекінського міського округу. За його словами, пошкоджень зазнав трактор на території сільськогосподарського підприємства. Внаслідок прильоту постраждав механізатор. Чоловік з проникаючим осколковими пораненнями черевної порожнини та ока швидкою бригадою доставили до обласної клінічної лікарні. Ще один дрон «Камікадзе», за даними Гладкова, попав по зерновозу. Внаслідок вибуху пошкоджено цистерну. Також двома FPV-дронами зачепило КАМАЗ, що рухався по трасі, і легковий автомобіль. Ніхто не постраждав. Крім того, пошкодження отримав торговий об'єкт та газель, припаркована поряд. На місцях подій працюють оперативні служби. А напередодні, пізно ввечері, бавовна завітала до околиць селища Прилісся Красноярушського району. Там пошкоджено лінію електропередачі, без світла тимчасово залишається 6 населених пунктів. Губернатор Гладков заявив, що аварійні бригади розпочнуть ліквідацію наслідків тільки після погодження з Міністерством оборони РФ. Хлопки чули і в Курській області. Губернатор Роман Старовойт розповів, що у селищі Тьоткіне минулої доби обстріляно промислові підприємства, на одному з них виникла сильна пожежа. Також гучно було у селах Горналь Суджанського району та Успенівка Коренівського району.
У цих населених пунктах обійшлося без руйнувань. А у селі Валетівці Рилівського району після обстрілу пошкоджено лінії електропередач. Частково було знеструмлено село Городище та село Козини. Енергопостачання нібито оперативно відновили. Крім того, губернатор Старовойт заявив про нібито збиття російськими силами ППО трьох безпілотників. А в російському Іркутську палала центральна підстанція. Три райони міста залишилися без електропостачання. Про це повідомили в прес-службі місцевої електромережевої компанії. Повідомляється, що пожежа розпочалася на першому поверсі будівлі. Її локалізували на площі 10 квадратних метрів. Причиною називають пошкодження кабельних ліній, покладених у середині підстанції. Також через аварію не працюють світлофори, що призвело до автомобільних заторів, зупинки трамваїв та тролейбусів. Тим часом російський диктатор Володимир Путін похизувався тим, що ненафтогазові доходи у першому кварталі 2024 року зросли на 43%. І це на фоні того, що російські НПЗ палають майже не щодня. Поступатель для розвитку нашої економіки позитивно відражається на федеральному бюджеті. Его доходы существенно превышают уровни прошлого года. Так, за первый квартал нефтегазовые поступления увеличились на 43%. Ось таку картину малюють для своїх громадян в Кремлі. Пропаганда працює стабільно. Друзі, свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки і не забудьте підписатися. Близько пів на першу ночі, 27 квітня, у Харкові пролунали вибухи буквально через пару хвилин після того, як була оголошена повітряна тривога через загрозу ракетних ударів. Пізніше стало відомо, що дві ракети противника впали між корпусами місцевої медичної установи в Салтівському районі. В корпусах психіатричної лікарні вибиті сотні вікон. Як повідомив голова ОВА Олег Синігубов, внаслідок ворожого обстрілу поранень зазнала 53-річна жінка, що проходила лікування у закладі. Їй надали допомогу на місці. Наразі усіх пацієнтів розподілили між відділеннями лікарні. В поліції міста розповіли, що за попередніми висновками фахівців вибухотехнічної служби росіяни обстріляли медзаклад із реактивних систем залпового вогню С-300. На місці влучань утворилися величезні вирви. Також в поліції показали відео з місця подій. Давайте подивимось. Де всі? Там. Ну, але там. Я зараз вже не знаю, але гепатетично таке могло. Где отстойники, ты так если ориентируешься, где отстойники у тебя был. Як повідомив міський голова Харкова Ігор Терехов, у медичному закладі в момент ворожої атаки знаходилося більше 1000 осіб, 900 пацієнтів і 2,5 сотні персоналу. Мер підкреслив, що, на щастя, ракети влучили у землю, а не у корпус медзакладу. В іншому випадку важко уявити кількість загиблих та постраждалих. Також Терехов уточнив, що від вибухової хвилі постраждало кілька будівель. Вибиті шибки, пошкоджені дахи, лінії електропередач, водогін та інші інженерні комунікації. Наразі на місці ворожих прильотів працюють усі відповідні служби. Неспокійно було і в області. За даними керівника поліції Харківщини Володимира Тимошка, росіяни 26 квітня близько 22:30 обстріляли місто Вовчанськ. Один із снарядів частково зруйнував будинок. Під завалами власного будинку загинув 67-річний чоловік. Також, за даними правоохоронців, протягом 26-27 квітня у регіоні внаслідок обстрілів РФ зазнали поранень 9 людей. Жінка у Харкові, 4 людей у Дергачах, чоловік у Шестаковому та 3 людей у селі Сотницький Козачок. Крім того, вночі росіяни били ракетою С-300 по Граковому, а ввечері 26 квітня обстріляли Липці з Урагану. Там було ушкоджено газову трубу і сталася пожежа в приватному домоволодінні. Також, за даними Тимошко, внаслідок обстрілу з РСЗВ в Куп'янську-Вузловому пошкоджені навчальний заклад, майно будинку науки та техніки, приватні будинки та лінія електромережі. Є поранені й на Донеччині. Як повідомив голова ОВА Вадим Філашкін, 26 квітня постраждали дві людини в Галицинівці і одна в Іллінівці.
Він зазначив, що загалом від початку вторгнення, не враховуючи жертв у Маріуполі та Волновасі, загинуло 1938 людей, поранені 4843. Також впродовж доби окупанти 536 разів ударили по Запорізькій області. Як повідомив голова ОВА Іван Федоров, під ворожим вогнем перебували 11 населених пунктів. Надійшло 11 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. А на Дніпропетровщині через ворожий обстріл пошкоджені енергетичні об'єкти у Дніпровському та Криворізькому районах. Сталося кілька замикань. Як розповів голова ОВА Сергій Лисак, сили ППО знищили 13 ракет над областю. На жаль, був поранений 39-річний чоловік. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Також перебої з водопостачанням є на Криворіжжі. Крім того, ввечері та вночі окупанти гатили по Нікопольщині. Тричі обстріляли район з артилерії та 4 рази вдарили безпілотниками. Найбільше дісталося самому Нікополю. Постраждала 82-річна жінка. Оговтуватися буде вдома. Пошкоджені 7 п'ятиповерхівок, ринок, понад 10 магазинів адмінбудівлі, салон краси. Голова ОВА Лисак додав, що гучно було й на Червоногригорівській та Марганецькій громадах. В останній побите авто. Наразі триває обстеження уражених територій. Крім того, через обстріли Марганецької громади, які сталися напередодні, без електропостачання залишилося 2 села. Це 600 абонентів. Фахівці лагодять мережі. Також російська армія минулої доби 7 разів обстріляла населені пункти Херсонщини. Як повідомив голова ОВА Олександр Прокудін, зокрема пошкоджено 2 приватні будинки. Були зафіксовані влучання в об'єкти критичної та комунальної інфраструктури та приватні автомобілі. На жаль, через атаку росіян одна людина загинула, ще 8 дістали поранення. Крім того, росіяни атакували кинжалами 2 об'єкти енергетики у Стрийському та Червоноградському районах Львівської області. На них почалися пожежі і є руйнування. Про це розповів голова ОВА Максим Козицький. Повідомляється, що системи життєзабезпечення області працюють у штатному режимі. Про аварійні відключення електроенергії наразі не йдеться. В Івано-Франківській області також горів об'єкт критичної інфраструктури через нічну атаку РФ. Як зазначила голова ОВА Світлана Онищук, на щастя, обійшлося без постраждалих. В ДТЕК вже прокоментували масовані обстріли РФ енергетичних об'єктів України. За їхніми даними, окупанти атакували 4 теплоелектростанції ДТЕК. Серйозно пошкоджено обладнання підприємств. За попередньою інформацією, на жаль, є постраждалі. Дані уточнюються. Ці хвилини енергетики намагаються ліквідувати наслідки атаки. Загалом українські сили ППО цієї ночі збили 21 із 34 ракет РФ. Про це повідомив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук. Сьогодні, 27 квітня, на столицю країни терористки, Москву, звалилася потужня злива, яка принесла сильний вітер та грозу, перетворюючи вулиці міста на справжні бурхливі річки. Синоптики попереджають, що це лише початок, адже очікується ще 30% від місячної норми опадів. Міська влада та служби МНС вже на ногах. Російські ЗМІ повідомляють, що більше 290 одиниць техніки та 3 сотень бригад Мосводостоку працюють на вулицях, намагаючись ліквідувати наслідки цієї природної стихії. Автомобілі ледь рухаються, а точніше майже пливуть по дорогах. Найближчими годинами синоптики обіцяють посилення вітру до 15 метрів на секунду. Департамент транспорту Москви закликає росіян бути обережними на дорогах, особливо на шосе ентузіастів та Ленінградському шосе. Повідомляється, що деякі вулиці вже повністю затоплено. Влада міста порадила москвичам обходити рекламні щити та хиткі конструкції, не ховатися під деревами, та автомобілістам знизити швидкість і паркування машини далеко від дерев. Російські ЗМІ пишуть, що в окремих районах міста менше як за годину випало вже понад 70% місячної норми опадів. Дощем підтопило низку вулиць та проїжджі частини. Також у російській столиці затоплює метро. Щось дивне сталося і в аеропорту Внуково у Москві. Там вранці 27 квітня оголосили про евакуацію. Про це повідомляють російські ЗМІ із посиланням на правоохоронні органи. Уточнюється, що евакуйовано один із поверхів аеропорту.
На такі заходи пішли через загрозу вибуху. Повідомляється, що на місці події працюють правоохоронці та сапери. А в прес-службі аеропорту пізніше інформацію назвали недостовірною. І росіянам довелося просто розвести руками. Певно, оприлюднення інформації правоохоронці не узгодили з адміністрацією аеропорту. Що ж, в Росії і не таке буває. Тим часом у Тюмені в селі Абацьке, яке нараховує понад 8 тисяч жителів, було оголошено екстрену евакуацію через різке зростання рівня води в річці Ішим. За словами голови Абацького району Ігора Васильєва, рівень води в річці досяг 1199 сантиметрів і тенденція зростання продовжується. А жителі затоплених будинків у Кургані поскаржилися на відмову влади виплатити їм 10 тисяч рублів. Російське видання агентство з'ясувало, що влада не змогла встановити факт проживання в затоплених будинках, що стало причиною відмови двом мешканцям. Житель СНТ-пенсіонер отримав відмову письмово. Третьому жителі, який має прописку в затопленому будинку, також відмовили, пояснюючи це тим, що умови життєдіяльності заявника не порушені. Вода серйозно пошкодила будинки, але влада поки не змогла вирішити цю проблему. Більше того, мешканці Смоліного досі не можуть повернутися до будинку, бо вода ще не зійшла. У мешканця району Тополя вода піднялася на кілька десятків сантиметрів над підлогою, пошкодила покриття та підмила фундамент. І це все на фоні того, що російський президент Володимир Путін наголосив на необхідності реагувати на кожну скаргу і надавати постраждалим всю необхідну підтримку, включаючи грошові виплати. Але, як бачимо, це тільки на словах. Ось як в Росії підтримують свій народ. Тим часом, тимчасово виконуюча обов'язки глави Кургану, де сталася сильна повінь, Анастасія Аргишева подала у відставку. Як повідомляють російські ЗМІ, її заяву ухвалили депутати міськдуми. Своє рішення покинути посаду чиновниця пояснила тим, що вирішила повернутися на посаду керуючого справами, яку піймала раніше. Тимчасове виконання повноважень голови міста покладено тепер на заступника голови Кургана, директора департаменту соцполітики Юлію Гур'янову. І до ситуації з паводками в інших регіонах РФ. В Тюменській області рівень води в річці Ішим продовжує підніматися у кількох районах. Так, у селі Іллінівка він збільшився на 7 сантиметрів, досягнувши позначки 859 сантиметрів. У місті Ішимі виріс на 3 сантиметри. Крім того, у районі села Абацьке рівень води за добу піднявся на 24 сантиметри та становить 1199 сантиметрів. ВМНС РФ повідомляє, що там організовано човнові переправи для забезпечення безпеки мешканців. В Абацькому районі внаслідок паводків у регіоні підтоплено 184 житлові будинки, 523 дачні будинки, 2875 присадибних ділянок та 22 ділянки автодоріг. Евакуйовано більше 5 тисяч мешканців, з них 217 дітей, які перебувають у пунктах тимчасового розміщення. У Курганській області рівень води у річці Тобол зменшується, досягнувши позначки 891 сантиметр у районі Кургану. В Оренбурзькій області понад 8,5 тисяч житлових будинків та 14 400 ділянок залишаються підтопленими. В Орську підтоплено 210 будинків та дворів, а в Оренбурзі 4419 будинків та 8256 присадибних ділянок. Друзі, свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки і не забувайте підписуватись. У Міністерстві брехні РФ заявили про нібито збиття двох дронів над тимчасово окупованим Кримом вночі 27 квітня. Також російські телеграм-канали повідомляли про припинення руху транспорту на Керченському мосту напередодні ввечері. Причини наразі невідомі. Тим часом з самого ранку в Криму було гучно. Так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв повідомив про тренування флоту РФ в районі мису Херсонес, а також в районі Північного та Південного молів. Тож місцеві жителі могли чути стрілянину. Крім того, над Первомайським районом тимчасово окупованого півострова російська армія підняла авіацію. За даними телеграм-каналу «Кримський вєтір», військові гелікоптери полетіли у бік Красноперекопська. Подробиці такої активності наразі невідомі. Останнім часом в Криму тихо, але сезон української бавовни там не планує закінчуватися, що дуже непокоїть керівництво армії РФ. Росіяни не можуть посилити свої ППО на півострові на тлі передавання Україні ракет «Атакамс». Як розповідає
повів начальник прес-центру Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук. В ефірі телемарафону зараз РФ займається відновленням системи протиповітряної оборони в тимчасово окупованому Криму. Про її посилення поки навіть не йдеться. Цитую. Тут питання не в тому, щоб її посилити, а щоб відновити. Тому що попередня атака трохи змінила конфігурацію ППО Криму. У зв'язку з тим, що ці системи ППО були банально знищено, сказав він. За словами Плетенчука, той факт, що ворог буде відновлювати втрачені позиції ППО у Криму, навіть не обговорюється. Також він підкреслив, що окупанти навіть використовують носій крилатих ракет в якості корабля ППО, і він з цим завданням не впорався. Також, нагадаю, російські військові активізували будівництво фортифікаційних споруд по всій території Криму, у тому числі біля берегової лінії на адмінкордоні з Херсонщиною та в центрі півострова. Військово-партизанський рух АТЕШ виявив нові окопи, а також зміцнені старі. Крім того, окупанти посилюють охорону логістичних об'єктів у Криму. Партизани припускають, що це, ймовірно, відбувається на тлі надходження військової та фінансової допомоги для України з боку союзників. Новини про швидке надходження на озброєння СУ балістичних ракет «Атакамс» дуже турбують російську владу. Адже ці ракети у поєднанні з винищувачами F-16 та іншими засобами можуть знищити так званий «Кримський міст», що кардинально змінить ситуацію на полі бою. Тим часом воїни ГУР України знищили російський новітній падльот за понад 5 мільйонів доларів. Як повідомили розвідники по РЛС, відпрацювала група ГУР ГУСе-9 спільно з військовослужбовцями 15 ОБР АР «Чорний ліс». Успішного вогневого ураження завдали по антенно-фідерній установці та дизельній станції, що живила комплекс. Відмічу, радіолокаційна станція «Падльот» – це нова російська розробка на озброєння армії РФ, її почали постачати у 2015 році. Вартість такої РЛС складає понад 5 мільйонів доларів. Також сьогодні було гучно і в тимчасово окупованому Донецьку. В мережі повідомляють про обстріл Куйбишевського району. Ще в місцевих телеграм-каналах показали наслідки вчорашнього обстрілу Петрівського району Донецька. Крім того, у Микитівському районі Горлівки зафіксовано скидання вибухонебезпечного предмета з безпілотника. А у селищі Гольмівський повідомили про активність дронів у небі. Війська РФ, що рухаються від Авдіївки, захопили села Соловйове та Семенівка в Донецькій області. Про це повідомив аналітичний проєкт Deep State. Також зазначається, що ситуація в цьому районі продовжує погіршуватися. У Генштабі цю інформацію не підтверджували. Крім того, за даними Deep State, російські війська захопили більшу частину території Очеретино під Авдіївкою, а також увійшли до селища Керамік. Це впливає з того, що ми бачимо на карті військового ресурсу. Зазначається, що частково під контролем України залишається північно-східна частина Очеретина. Також, судячи з карти, війська РФ просунулися на схід від Кераміка на північ від Авдіївки та увійшли на околиці селища. При цьому російські пабліки зранку почали писати про те, що Керамік вже захоплено. Україна цього не підтверджувала. Речник ОСУ «Хортиця» Назар Волошин – в ефірі телемарафону підтвердив прорив росіян в Авдіївському напрямку. Цитую. «Вживаються всі заходи, щоб вибити ворога звідти. Тривають важкі бої. Ситуація контролюється підрозділами сил оборони», – розповів він. За словами Волошина, щоб розвинути цей тактичний успіх в районі Очеретиного, для подальшого прориву нашої оборони ворог задіяв на цьому напрямку 4 бригади ЗСРФ. Наші захисники роблять все, щоб повернути контроль. Також з'явилася інформація, що ворог прорвав оборону на Херсонському напрямку в Кислівці. Про це також повідомляють аналітики Deep State із посиланням на дані інтерактивних карт. Повідомляється, що у п'ятницю 26 квітня о 10 годині ранку окупанти розпочали масовані контрнаступні дії у Кислівці. На кінець доби вони закріпилися у населеному пункті. Місцем удару обрали підрозділ ТРО, який обмежений в силах та засобах. Аналітики відзначають, що нашим захисникам прикро поступатися позиціями окупантам. Але без підтримки важкого озброєння ситуація може ще більш суттєво погіршитися. У Генштабі інформацію не підтверджують. Але головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський акцентує увагу на загострені ситуації. Цитую.
проінформував учасників коаліції про складну оперативно-стратегічну обстановку, яка має тенденцію до загострення. Специфіку здійснення противником авіаударів по об'єктах енергетичної інфраструктури. Про наші нагальні потреби в ракетах, боєприпасах, озброєнні, військової техніки та ключову роль їх своєчасного надходження. Розповів Сирський на вчорашньому засіданні контактної групи щодо підтримки України у форматі «Рамштайн». Також, за словами речника оперативного командування «Хортиця» Назара Волошина, бахмутський напрямок залишається одним із найгарячіших. Тут РФ не залишає спроб захопити Часів Яр і накопичує сили в районі Кліщіївки. Як розповів Волошин, ЗСУ контролюють обстановку як в місті Часів Яр, так і навколо нього. Ворожої російської армії в місті немає. При цьому окупанти намагаються захопити місто, не рахуючись із витратами в техніці та живій силі. Цитую. Тільки за останні штурми ворог тактичних успіхів не мав, попри штурми всіма засобами. Подібна ситуація в населених пунктах Богданівка та Іванівське, додав Волошин. Наразі, за його словами, ворог зосереджує сили для прориву оборони західніше Бахмута, щоб вийти на канал Сіверський Донець-Донбас, заволодіти Часовим Яром та створити умови для просування у бік Краматорської агломерації. Попри це, українським захисникам вдалося вибити окупантів з двох позицій на Бахмутському напрямку. Про це розповів командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади Юрій Федоренко в ефірі одного з українських телеканалів. Цитую. «Бойові дії тривають достатньо потужно. Гремлять населені пункти Богданівка і Іванівське. Тому що противнику важливо з Богданівки вийти і взяти в напівоточення Часів Яр та через Іванівське взяти його в повне оточення, якщо їм вдасться наростити успіх. Таким чином противник намагається взяти в Лища та місто Часів Яр і потім продавлювати в районі основного зосередження», – сказав Федоренко. Він також нагадав, що є багато спекуляцій з боку російської пропаганди, яка періодично заявляє про те, що Іванівське вони повністю взяли та зайшли в Часів Яр. Водночас, завдяки новій допомозі США, ініціатива може знову перейти на бік України. Голосування в Конгресі стало значним моральним стимулом для Києва, який тепер сподівається, що сприятливий перебіг подій, щоб відновити свої позиції на полі бою. Про це пише Financial Times. У ньому наголошують, що потреби з особовим складом мають зменшитися, адже нові мобілізовані військові не зіткнуться з тим, що будуть відправлені на війну з недостатньо кількістю припасів. Також з допомогою США наявні в Україні боєприпаси можуть бути використані, адже їх не потрібно буде економити через побоювання, що їх більше не буде. Крім того, така допомога стимулюватиме європейські країни збільшувати свою підтримку для України. Крім того, аналітики видання підкреслили, що така допомога від США, ймовірно, сповільнить наступ РФ, проте не зупинить. У виданні підкреслюють, що Україні потрібен час, аби оговтатись від важких перших місяців в цьому році, до того моменту, коли країна почне отримувати вигоду від нових постачань зброї та збільшення виробництва артилерійських снарядів у Європі та США. Ще одна країна вирішила надати допомогу нашій державі. В Міноборони Канади повідомили про виділення більше 2 мільйонів доларів на виробництво дронів в Україні. Також Канада передасть ще 100 дронів Teledyne FLIR та додатково виділить 9 мільйонів 200 тисяч доларів на чеську ініціативу із закупівлі артснарядів для України. Крім того, новий пакет допомоги вартістю у 100 мільйонів доларів виділяє і Австралія. Про це повідомив міністр оборони Річард Марлз під час брифінгу 27 квітня. Він підкреслив, що Австралія залишатиметься з Україною так довго, скільки потрібно, щоб Україна перемогла в цій війні. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки, не забувайте підписуватись, а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром.